В Україні рівно 8:00 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. 16 ворожих атак зафіксовано на Донбасі за попередню добу. Втрат серед українських військових немає. Під обстріли російських окупантів потрапили захисники Жолобка, Авдіївки, Павлополя, Водяного та Гнутового. Противник вів прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь. За даними розвідки, 3 бойовиків знищено, ще 4 поранено. Автомат, карабін, пістолет та понад 700 набоїв вилучили правоохоронців жителя Луганщини. Усе це чоловік зберігав у себе вдома. Навіщо йому знадобився такий арсенал, зараз з'ясовують слідчі. У поліції відкрили кримінальне провадження за незаконне зберігання зброї. Власникові загрожує до 5 років за ґратами. Поліція затримала одного з нападників на інкасаторів у Ірпені і вилучила автівку, якою крадії перевозили поцуплені гроші – 3 мільйони гривень. Нагадаю, пограбування сталося в суботу. Затриманий рецидивіст, який нещодавно вийшов на волю за так званим законом Савченко. Виявився мешканець Житомирської області, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за грабіж. Автомобіль, який було виявлено і вилучено слідчим Ірпінського відділення поліції, подальшому поміщено до штрафмайданчику, оглянуто і за участю працівників Приватбанку вилучено 5 касет, тобто всі похищені грошові кошти. А на Львівщині знову скинули тваринні відходи просто на узбіччі. Рештки великої рогатої худоби знайшли поряд із селом Сопошин. Працівники Держпродспоживслужби обіцяють сьогодні все прибрати і спалити на місцевому заводі, а заражене місце продезінфікувати. Активісти кажуть, це справа рук місцевих підприємців. Вони нелегально вирощують та забивають худобу, а відходи вивозять у лісосмуги, бо за утилізацію треба платити. Такі знахідки тут трапляються чи не щотижня. Триває пошук цих осіб, які займаються дворовим забоєм тварин і скидають у ті рештки по лісах, полях, і отруюючи нам повітря, землі і водоносні системи. Акцію протесту влаштували люди на трасі Одеса-Миколаїв і на кілька годин заблокували рух. Вони – мешканці одного з одеських житлових комплексів, де досі немає опалення. Йдеться про 5000 квартир. Мітингувальники звинувачують забудовника, який одночасно є й власником місцевої котельні. Мовляв, він не хоче підписувати з мешканцями індивідуальних договорів. Наполягає лише на колективній угоді. Раніше протестувальники вже перекривали одну з трас в Одесі, пікетували обласну адміністрацію, але їх так і не почули. На Прикарпатті працівників освіти та культури масово відправляють у неоплачувані відпустки і навіть змушують звільнятися. В одному з районів закрили музичну школу, не працюють бібліотеки, будинки культури і дитсадки. Жанна Дучак продовжить. Ця музична школа одна на весь Верховинський район. Тут навчаються майже 200 дітей. Більшість із сільської місцевості. Офіційно вже другий тиждень заклад не працює. Весь колектив у неоплачуваній відпустці. Пояснили нам, грошей немає і платити звідки ми не будемо мати, звідки вам заплатити. Працівники музичної школи кажуть, спочатку їм взагалі пропонували всім звільнитись і на 2 місяці стати на облік у центрі зайнятості. Нам ще сказали, що це так і буде стажування. Ми відмовилися, тому що це є звільнення, бо гарантії про те, що ми можемо повернутися з січня місяця на свої робочі місця, нам ніхто не надав. Щоб не переривати творчий процес, викладачі вирішили працювати безкоштовно. Займаються з дітьми в холодних класах. Опалювати заклад нині нікому. Кочегари теж у вимушеній відпустці. У безоплатних відпустках на Верховинщині зараз майже всі працівники культури. Зачинені бібліотеки і будинки культури, без грошей і дошкільна освіта. Закриваються садочки та спортивні школи. Цей садочок у Верховині ще працює, але вихователі вже місяць без зарплати. За жовтень отримали тільки 30% платні. Коли віддадуть решту, педагоги не знають. Кажуть, чиновники їх уже попередили, на листопад і грудень грошей немає. Нема коштів, значить не буде зарплати. Значить ідіть за свій рахунок, ідіть на біржу. Ну так виходить. А діти куди? На це питання шукають відповідь і батьки. В мене маленька дитина, 4-річна. Якщо я не буду мати можливості відводити дитину в садочок, я просто залишаю свою роботу і залишаюсь з нею вдома. Усе це вимушені кроки, кажуть представники місцевої влади, через безгрошів'я. Нині на зарплати бюджетників не вистачає більше 18 мільйонів гривень. Без грошей і працівники райради. Якщо ми не маємо грошей з районного бюджету, ну звідки ми возьмемо? Є в нас 27% жовтня заплачено, і все, більше нема. Нема більше коштів, і всі разом ми терпимо цю ситуацію. Чиновники сподіваються частково виправити ситуацію за рахунок зекономлених коштів. Та цього навряд чи вистачить, щоб погасити всі борги. Найімовірніше, бюджетники отримують зарплати аж наступного року. Івано-Франківська область. Сотні жителів мексиканського прикордонного міста Тіхуана виступили проти мігрантів з Центральної Америки. Назвали учасників каравану загарбниками і звинуватили у порушенні законів. Протестувальники намагалися потрапити до табору біженців, але їм завадила поліція. Зараз у місті перебувають понад 3 тисячі шукачів притулку із Гондурасу та інших країн Центральної Америки. Вони сподіваються знайти прихисток у США. Тим часом із Сальвадору вирушив ще один караван мігрантів, який налічує 150 людей. Перші фото затонулої субмарини «Сан-Хуан» показали воєнно-морські сили Аргентини. Підводний човен, який зник рік тому в Атлантичному океані, у суботу знайшла американська пошукова компанія. На опублікованих знімках зображений зруйнований корпус субмарини, рубка та відірваний гвинт. Напередодні уряд Аргентини заявив, що немає змоги підняти судно завважки понад 2000 тонн із глибини 800 метрів. Підводний човен «Сан-Хуан» зруйнував потужний вибух. На борту було 44 члени екіпажу. В Індії відкрили першу лікарню для слонів. Тут велетням надають усі необхідні послуги, беруть аналізи, прописують лікування та доглядають під час хвороби. Майже всі клієнти шпиталю – це колишні в'язні цирків, зоопарків та розважальних центрів. Після жахливих умов утримання та людської жорстокості тварини потребують тривалої реабілітації. Потім їх відправлятимуть до заповідника неподалік. Свято наближається, а подекуди вже набирає серйозних обертів. Як ось у Берліні. Ще й зима не настала, а там уже сяють вогнями святкові гірлянди. Аліса Орлова з подробицями. Цьогоріч найчарівніша пора року прийшла до німецької столиці рано. Ще грудень не почався, а Берлінський ботанічний сад вже засяяв тисячами різдвяних вогників. Хоча зазвичай наводити красу з нагоди прийдешніх різдвяних свят тут починали пізніше. Та керівник компанії з благоустрою вирішив, що саме зараз ідеальний момент. Нещодавно я був в Англії, там вважаю, що ідеальний період для створення різдвяної атмосфери – це кінець листопада, початок грудня. У цей час люди вже живуть у так званому предсвятковому режимі. Ви не повірите, на відкриття різдвяного саду прийшла понад 1000 людей, отже ми не помилилися. Люди справді вже зараз бажають зануритися у святкову атмосферу і відпочити в цій затишній казці. Єдиною перешкодою на шляху організаторів була погода. Ще минулого тижня стовпчик термометрів не опускався нижче 20 градусів тепла в день. Отож, облаштовувати різдвяні сади та ярмарки було б недоречно. 2 тижні тому в нас була конференція в Берліні, Дрездені та Штутгарті. Ми там теж оздоблюємо різдвяні сади. Температура була плюс 23-24. Я аж налякався трохи, думав, зима взагалі прийде. Тому я дуже радий, що стою зараз у зимовому шарфі та теплій куртці. У різдвяному саді 3 десятки світлових інсталяцій та більше як 1,5 мільйона ліхтариків, які прикрашають дерева та кущі уздовж стежок. Їхня загальна довжина – понад 2 кілометри. Одна з найяскравіших інсталяцій – це дерево бажань. 100-річний бук у блискучих вогниках та дзвонах. Люди вірять, якщо доторкнутися до нього та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Я справді відчула різдвяну атмосферу. Хоча на вулиці досі тепло і осінь, вочевидь, вирішила затриматися. Ця святкова ошатність піднімає настрій. Звісно, було б краще, якби випав сніг, але з іншого боку, поки тут менше людей, можна сповна насолодитися прогулянкою ботанічним садом, вогниками та музикою. Нам дуже сподобалось. Красиво і святково. Торік різдвяні сади у Берліні відвідали 145 тисяч людей. Цього року очікують навіть більше. Гостей прийматимуть до 6 січня. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Ось так стрімко різдвяний настрій захопив європейських сусідів. Долучайтеся і ви, і побачимося о 9-й. Підсумуємо наш ранок.